Без сумнівів, один з кращих тренерів в історії футболу. Чудовий тактик, мотиватор та психолог для гравців своєї команди. Пеп Гвардіола в перший же рік на посту головного тренера Барселони в сезоні 2008-2009 тріумфував у Ла Лізі, Кубку Короля та Лізі Чемпіонів, назавжди вписавши своє ім'я в історію футболу. Адже Барса стала першим і поки єдиним іспанським клубом, який взяв требл. Через два роки Гвардіола знову буде переможцем Ліги Чемпіонів. Потім тричі поспіль буде чемпіоном Німеччини з Баварією та зробить Манчестер Сіті найсильнішим клубом Англії. Усі розуміють, що Пеп – великий тренер. Але мало хто знає, наскільки хорошим гравцем був Гвардіола. Вихованець Ла Масії Хосеп Гвардіола приєднався до основної команди Барселони у віці 19 років. У 1990-му, коли головним тренером каталонців був легендарний Йоган Кройф. Півзахисник дебютував у першому дивізіоні 16 грудня проти Кадіса на Камп Ноу, граючи на позиції опорника. Цікавим фактом є те, що Карлес Решак, тренер Барселони Б, використовував юного Гвардіолу як флангового гравця. Коли Кройф відвідав матч резервної команди, то попросив колегу поставити Гвардіолу в опорну зону. Це була складна позиція для адаптації, яку на той час багато команд в Іспанії не використовували. Гвардіола відразу ж пристосувався до нових функцій на полі, як і припускав Кройф. У сезоні 90-91 Хосеп з'являвся на полі лише 4 рази, а вже наступного сезону став гравцем основного складу. Це був четвертий рік Кройфа на посту головного тренера синьогранатових. За такий термін голландець нарешті побудував команду, яку стануть називати Dream Team Кройфа. У сезоні 91-92 Барселона вдруге поспіль стала чемпіоном Іспанії та вперше у своїй історії здобула перемогу у Кубку європейських чемпіонів, перемігши Сампдорію завдяки голу Кумана на 112-й хвилині матчу. Високий футбольний інтелект допоміг молодому опорнику не загубитися в команді мрії Кройфа, де грали такі професіонали як Хосе Бакеро, Міхаель Лаудруп, Христо Стоїчков та Рональд Куман. Нагороди Golden Boy у 90-ті ще не існувало, але італійський журнал Guerin Sportivo відзначив талант молодого іспанця, оголосивши Гвардіолу найкращим гравцем у світі у віці до 21 року. Того сезону Пеп зіграв у кожному єврокубковому матчі, а також у 26 із 38 матчів Ла Ліги. Це був неймовірний початок кар'єри. Гвардіолі надзвичайно пощастило грати та зростати як футболісту саме під керівництвом Йогана Кройфа. Домінування Барселони в Іспанії продовжилося. В сезонах 92-93 та 93-94 команда успішно захищала титул чемпіона Ла Ліги. Але на європейській арені каталонців чекало розчарування. У сезоні 93-94 Барса вийшла у фінал Ліги Чемпіонів, де була розбита Міланом 4-0. «Я хотів, щоб гра якнайшвидше завершилася», – скаже Гвардіола про той матч. Після великого успіху Барселону чекало розчарування. Останні два сезони у клубі Кройф не виграв жодного трофею та був змушений піти з посади головного тренера. У 1996 році каталонський клуб очолив англієць Бобі Робсон. У першому ж сезоні під його керівництвом Барса здобула Кубок Іспанії, Суперкубок Іспанії та Кубок володарів кубків. Під керівництвом англійця Пеп провів чудовий сезон, відігравши усі 38 матчів чемпіонату та майже всі кубкові матчі. Через рік у 97-му Бобі Робсон перейшов на посаду генерального менеджера, а головним тренером став Луї Ван Гал, який призначив Хосепа капітаном Барселони.
але травма не дозволила йому допомогти своїм товаришам по команді у сезоні 97-98. Також через травму Гвардіола пропустив чемпіонат світу 1998 року, місцем проведення якого була Франція. Наступного сезону Пеп повернувся у гру, і Барселона знову виграла Ла Лігу. Сезон 99-00 видався невдалим як для команди, яка не здобула жодного трофею, так і для капітана, який пропустив 3 місяці через серйозну травму щиколотки. Гравець розумів, що більше не зможе стабільно виступати на такому високому рівні. 11 квітня 2001 року Гвардіола оголосив про свій намір залишити клуб. 24 червня гравець зіграв свій останній матч у складі Барси в заключній грі сезону проти Сельти. Загалом за Барселону Хосеп зіграв 389 матчів та здобув 16 трофеїв, ставши героєм для уболівальників. А ряд майбутніх півзахисників Барселони, як Хаві, Ін'єста та Фабрегас, вважали Гвардіолу своїм прикладом для наслідування. Покинувши каталонський клуб у віці 30 років, гравець приєднався до команди серії А «Брешії», де грав разом із Роберто Баджо під керівництвом Карло Мацоне. У новій команді іспанець також невдовзі одягнув капітанську пов'язку, коли Баджо вибув через травму коліна. Після сезону у Брешії півзахисника запросила Рома, де він провів один сезон та знову повернувся до Брешії. Через 3 сезони в Італії Гвардіола поїхав догравати спочатку до Катару, а потім у Мексику, та оголосив про завершення кар'єри у 2006 році. Гвардіолу любили за креативність, працьовитість, чудове бачення поля та здатність читати гру. Президент Барселони Жоан Лапорта якось назвав Гвардіолу найкращим центральним півзахисником в історії клубу. Йоган Кройф вважав Пепа одним із найкращих півзахисників його покоління. А журналіст Мігель Валь з видання «Марка» назвав Гвардіолу одним із найвидатніших іспанських гравців усіх часів, описуючи його як «мозок команди мрії Барселони» під керівництвом Йогана Кройфа.